Ми живемо в дуже важливий час, доленосний час для української держави і для української церкви. Тому цей час вимагає від нас рішучих і твердих вчинків, рішучих і твердих дій. Мною підготовлено звернення до віруючих людей Буковинського краю. Я попрошу протодіякона отця Миколая це звернення зачитати зараз. Звернення архієпископа Чернівецького і Хотинського Германа до православних християн Буковини. Брати і сестри, сьогодні православна церква в Україні переживає особливий час. Ми з вами є не тільки свідками, а й учасниками-творцями історичної події становлення автокефальної православної церкви в нашій державі. На тлі гібридної війни, яку веде проти нас наш північний сусід, відбувається те, про що мріяв і благав Бога протягом століть наш благочестивий народ. Постає помісна, соборна, автокефальна православна церква. Важко переоцінити провідну роль у цьому процесі його всесвятості патріарха Вселенського Варфоломія. Саме завдяки його рішучості анульовано неканонічний акт 1686 року, незаконну передачу Древньої Київської митрополії патріарху Московському. Історична та канонічна справедливість нині торжествує. Київська церква більше не належить Москві. Усвідомлюємо, наскільки важко було його всесвятості подолати шалений опір Росії задля єдності українського православ'я з усім православним світом. Дякуємо Вселенському патріарху за те, що почув багатовікові благання нашого народу. Президентом нашої держави Петром Порошенком та українськими дипломатами проведено колосальну титанічну роботу, адже переговорний процес не є справою одного дня. Переговори з Вселенським престолом у Константинополі не залишились просто гучними словами або деклараціями. Вони принесли реальні плоди. Підписано договір між Україною та Вселенським патріархатом, який передбачає надання Томосу про автокефалію, повну незалежність православній церкві в Україні. Любі мої земляки, буковинці, Господь наш Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Так само і матір, церква українська сьогодні кличе всіх нас, дітей своїх, прийти під її святий покров. Не слухаймо облудних слів Москви, зберігаймо єдність духу в союзі миру. Як навчає нас святий апостол Павло заради нашого єднання у Христі і спасіння. Звертаюся у ці дні не тільки до вірних УАПЦ у нашому краї, а до всіх православних буковинців, а найперше до своїх братів, архієреїв УПЦ в єдності з Московським патріархатом митрополита Мелетія, архієпископа Лонгіна та єпископа Веніаміна, братів з УПЦ Київського патріархату митрополита Данила та архієпископа Онуфрія. Ми не маємо права сьогодні схибити. Вирушаючи у ці дні до Богоспасаємого Києва на об'єднавчий собор, маю тверду впевненість, що з Божою допомогою зможемо об'єднати українське православ'я та обрати гідного предстоятеля церкви. Настав час виправляти помилки. Час, коли кожен з нас мусить пожертвувати власними інтересами заради високої і благородної ідеї єдності церковної. Об'єднану українську церкву має очолити нова постать і ієрарх, який має беззаперечний канонічний статус. Саме він отримає томос з рук Вселенського патріарха. Молімося сьогодні щиро і не лукаво за успішне проведення об'єднавчого собору, який відбудеться у Святій Софії Київській 15 грудня. Пам'ятаємо, що ми йдемо шляхом, який заповідали нам засновники, святі та очільники церкви української, святий апостол Андрій Первозваний, святителі Іларіон Київський та Петро Могила. Тисячі мучеників, які віддали своє життя за українське православ'я у ХХ столітті. Мученики, які віддають своє життя за Україну у наші дні. Вікоповні перші ієрархи, київські патріархи Мстислав, Димитрій і Володимир, митрополит Мефодій. Вірю, що у скорому часі повернусь зі столиці на рідну Буковину з доброю звісткою про те, що маємо нарешті свою православну церкву, канонічну, автокефальну, рівну з іншими церквами, сестрами. Церкву, збудовану на крові наших мучеників. Церкву, яка твердо і неухильно слідує за Христом і стоїть на догматичній і канонічній основі святого православ'я. З'єднаємось усі в сердечній молитві за святу справу. Бережімо мир, любов і однодумність. Не даймо нашим опонентам з Москви зловтішатись, бо з нами правда, з нами Бог і Україна.
Об'єднаємо церкву, об'єднаємо Україну. Архієпископ Чернівецький і Хотинський, голова комісії зовнішніх церковних зв'язків ОАПЦ владика Герман. Місто Чернівці, 10 грудня 2018 року. Народ наш віруючий чекає об'єднання. Перший крок – це об'єднання церкви. І другий крок – це отримання Томосу. Чекає наш народ на цю подію з великою надією, що нарешті з Божою допомогою це станеться. І 15 грудня цього року в стінах Святої Софії Київської ми зберемося на об'єднавчий, а можна сказати, установчий собор Української церкви. І оцей акт злуки об'єднання, він здійсниться. Буде прийнято статут церкви, буде обрано предстоятеля, главу об'єднаної православної церкви в Україні. І третій крок – це обраний предстоятель отримає томос або грамоту про автокефалію, підкреслюю, повну незалежність православної церкви в Україні. Іншими словами, щоб не говорили наші опоненти, особливо з Москви, з Московського патріархату, що Константинополь якимось чином збирається обмежити права Української церкви. Це є неправда. Бо між президентом нашої держави і Вселенською патріархією було нещодавно підписано угоду, договір, яким передбачається надання томосу про автокефалію православній церкві в Україні. Щодо тих, хто зараз є в Московському патріархаті. Мені особисто доводилося спілкуватися і доводиться зараз спілкуватися з священниками Московського патріархату в нас на Буковині, які говорять, що за умови успішного, а ми віримо, що цей собор буде успішним, успішного проведення собору, вони готові долучитися до Української церкви разом зі своїми парафіями. Той канонічний статус, який ми мали до сьогоднішнього дня, невизнаний, для багатьох був перешкодою, перепоною для того, щоб увійти до складу Української церкви. На сьогоднішній день, коли статус нашої церкви визначений, церква законна, ієрархія законна, канонічна, то перешкод уже немає. Я посилаюся на лист запрошення, підписане Вселенським патріархом. Цього листа отримали усі архієреї в Україні, Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату і Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. Такий лист, він є грецькою, англійською і українською мовою продубльований. Отже, що, як звертається до єпископів Вселенський патріарх? Возлюблений брате і співслужителю у Святому Дусі. Оцим патріаршим листом запрошуємо ваше високопреосвященство і ієрарха нашого святого апостольського престолу взяти участь разом з одним кліриком і одним монахом чи мирянином, кожен з котрих матиме право голосу, для формування бюлетеня з трьох кандидатів в об'єднавчому соборі в історичній церкві Премудрості Божої Святої Софії у Києві в суботу 15 грудня 2018 року для встановлення статуту та канонічного обрання предстоятеля автокефальної православної церкви в Україні, як попередньо було вирішено. Я не буду зачитувати, певно, всього листа. Тут зазначається, що цей собор пройде під головуванням спеціального екзарха Вселенського патріархату митрополита Гальського Еммануїла в співпраці з двома іншими екзархами, архієпископом Даниїлом і єпископом Іларіоном, які призначені в Україні.
екзархами Вселенської патріархії, і за участі чи в присутності як почесного гостя президента нашої держави Петра Порошенка. Також у цьому листі зазначено, що патріарх, Вселенський патріарх, молиться, очікуючи обрання канонічним шляхом предстоятеля помісної автокефальної православної церкви в Україні, кому, цитую, «ми під час офіційної церемонії вручимо томос автокефалії». Зараз в засобах масової інформації, в мережі інтернет, в дописах різних релігієзнавців і псевдорелігієзнавців з'явилося дуже багато таких, знаєте, мудрувань з цього приводу, що ось обмануть, це буде просто митрополія Вселенської патріархії, не буде жодної автокефалії. Так ось Вселенський патріарх пише сам, що буде. Просто тут зазначено, які кроки нам необхідно для цього здійснити. А ви вже визначили, за кого будете, наприклад, голосувати? Кому ви віддасте свій голос? Ви будете їхати також 15 грудня, і це почесна місія. Звичайно. Це історична подія. Звичайно. Я можу зазначити, ствердно зазначити, що жоден з ієрархів Української автокефальної православної церкви, починаючи з предстоятеля митрополита Макарія і включаючи всіх єпископів, нас є 15 архієреїв в Україні, ми вирішили, що заради миру церковного, заради єдності, жоден з нас не буде виставляти свою кандидатуру на посаду предстоятеля. Зараз теж лунають якісь заяви багатьох очільників наших церковних структур в Україні. Я не беруся їх коментувати, це є внутрішня їхня справа. Але з точки зору Вселенської патріархії, на сьогоднішній день в Україні канонічно вже не існує ні УПЦ Київського патріархату, ні УАПЦ, ні УПЦ-МП. Всі ми є архієреями, єпископи, архієпископи-митрополити зі своїми єпархіями і своєю паствою. Але ми є, знову ж таки повертаюся до листа Вселенського, ієрархами Святого Вселенського престолу. Тому без благословення Вселенського патріарха ми не будемо нічого робити. Якщо буде благословення Вселенського патріарха висунути, чи будуть висунуті якісь кандидати, ми їх підтримаємо. Якщо будуть на самому соборі висунуті кандидати, ми будемо вже дивитися, як підказує нам наша пастирська совість, для того, щоб обрати гідного кандидата. Я у своєму зверненні зазначив, що це повинна бути людина, новий ієрарх, нейтральна, швидше за все. Це моє бачення особисте. Тому що, на превеликий жаль, наша церковна історія сучасна показує, що ми вміємо ділитися на своїх і чужих. Дуже хотілося б, щоб це була особистість, яка зуміла б консолідувати всю Українську Православну Церкву. Тому що вже лунають заяви про те, що об'єднання на базі якоїсь із трьох церков. Цього не може бути. Цього не може бути. Тому що якщо ми ведемо переговори, ми повинні бути партнерами, в дусі любові діяти. Нав'язувати свою волю не може сьогодні ніхто із нас. Сьогодні предстоятель Української православної церкви, тобто це засоби масової інформації, заявляють, що митрополит Онуфрій повернув Вселенському патріарху Варфоломію лист запрошення. Ну, ви відчуваєте ось цей конфлікт? Він є все-таки? Є. Ну, знову ж таки, митрополит Онуфрій, він... Чому повинен?
українців? Так, наш земляк, я особисто знайомий, знаю з юних років владику Онуфрія. Він має свою позицію. Він має свою позицію. Бачите, мені здається, що може він і не самостійний у своїх рішеннях. Можливо, що так. Мені дуже важко це коментувати. Але я знаю, що є ієрархи Української Православної Церкви в складі Московського Патріархату, котрі готові долучитися до оцієї об'єднаної православної церкви в Україні. Але вони в режимі очікування. Вони в режимі очікування. Хтось з них більш відкрито демонструє свою позицію, висловлює, хтось закрито. Мені сподобався вислів одного релігієзнавця, який я прочитав в одній статті. То там сказано так, що цей собор принесе дуже багато сюрпризів стосовно тих архієреїв Церкви Московського Патріархату, які можуть з'явитися на соборі, а цього ніхто не очікував. Сподіваємося, що так буде. Але ми повинні пам'ятати, що церква, вона ж складається не тільки з єпископів. Мені дуже було приємно спілкуватися з священниками, які поки що перебувають в складі Московського патріархату. Але вони готові долучитися до цієї церкви. А священники, вони ж своїми громадами, вони своїми парафіями, і люди в них запитують, і люди просять Бога, люди хочуть цього. Не спізнилися ми з Томасом? Ні. Ну, дехто говорить, що треба було це пропрацьовувати, от коли відбувся розвал Радянського Союзу, ми стали незалежною державою. Ну, вже багато років, і у нас Крим, як би, він наш і не наш. І не наш, і Донбас. Східна війна, і от тепер ще Томас. Тож, багато хто говорить, що існує конфлікт, і в мене просто запитання, не спізнилися ми єдиною церквою помісною Україною? Звичайно, хотілося. Хотілося нам цього. Я буду говорити з позиції своєї церкви. Українська автокефальна православна церква з'явилася ще тоді, коли був Радянський Союз. Він вже так відмирав, але ще був перші парафії. І ця ідея автокефального устрою Української церкви, вона ж не є нова. Перша автокефалія була оголошена вже після революції жовтневої в Києві. Але церкву знищували два рази. Перший раз десь орієнтовно до 37-го року вона була знищена геть. Ієрархи, священники були розстріляні. Потім вона відродилася під час Другої світової війни, але змушена була втекти чи піти в еміграцію на Захід, де вона і збереглася до сьогоднішнього дня в Західній Європі, Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, там, де є поселення наших співвітчизників. Ну і третій раз, ось це третє відродження. Важко сказати, є такий вислів біблійний, що у Бога тисяча років як один день і один день як тисяча років. На все воля Божа. І очевидно, що воля Божа така, щоб ця церква відбулася зараз. Можливо, це моя особиста думка, українцям незалежність наша дісталася відносно легко, без жодної пролитої краплі крові. Можливо, що ми не зуміли раніше оцінити той дар Божий, ту свободу, яку ми маємо. І дуже легковажно ставилися до свободи. Легковажно ставилися до таких понять, як соборність, єдність, за що маємо й покарання. Зараз, в мене зазначено в моєму зверненні, час виправляти свої помилки. Ми мусимо виправляти свої помилки. І цей собор, він, на мою думку, буде індикатором того, які інтереси наші ієрархи
ставлять найвище? Чи інтереси свої власні, амбіції свої власні? Чи інтереси церкви, народу і держави? Бо творення єдиної церкви православної в Україні є процес державотворчий. Думаю, що з цим ніхто не зможе посперечатися.